Представники пролуцької громадської організації молодих інвалідів «Фенікс» шикуються на стадіоні. Сьогодні у них свято. Братимуть участь у відкритій спартакіаді. Попри спеку, молоді люди готові боротися за призові місця, розповідає директорка Центру соціальних служб Юлія Касьян. Спартакіада 2023 року – 14-та за ліком. Єдиний рік, коли ми її не проводили, це був минулий, коли було повномасштабне вторгнення, а війна внесла свої корективи. Це було практично неможливо, єдиний не на часі, і зібрати усіх спортсменів цієї категорії це було, в принципі, неможливо. В цьому році наші спортсмени виявили бажання, дякуємо їм, вони тримають себе в формі, вони активні, вони хочуть приймати участь у такого роду змаганнях. Тому ми, враховуючи їхні побажання, ну і, звичайно, потребу в тому, що спорт – це є також боротьба. Віталіна Скобко постійно бере участь у відкритих олімпіадах за участю представників «Феніксу». Неодноразово виборювала призові місця. Люблю змагатися, займатися відом спорту, знайомитися з новими людьми, проводити вільний час. І хочеться, щоб вже скоріше настав мир. Перемога. Спартакіаду присвятили Дню молоді, який днями відзначали в Україні. Передбачено два види змагань. Змагання з легкої атлетики – це біг та стрибки у довжину. Ми завдячуємо громадській організації «Фенікс», які є і головними ініціаторами, і головним центром підтримки таких людей. Люди з інвалідністю, вони мають особливі потреби і дуже приємно, що вони залишаються такими ж сильними, вольовими, незламними людьми. Вони тримаються навіть незважаючи на війну, але вони залишаються в нас позитивними, енергійними і спортивними. Сергій Тарасевич щойно з бігової доріжки. У забігу на 60 метрів він перший. Досвід плюс швидкість, дають про себе знати. Треба підтримати свою фізичну форму. В майбутньому бажаю всім учасникам змагань наснаги, перемог, ну і щоб всі отримували від свого хобі задоволення. Любов Кобзар поруч із дівчатами підтримує їх морально. Ті виконують стрибки в довжину. Завдячую спорткомітету, соціальним службам і територіальному центру. Всі допомагають нам, тому що нам це необхідно. Ці спартакіади все згуртовує наших інвалідів. Вони прийшли сьогодні, вони поспілкувалися, і це вже свято для них. Завершили спартакіаду її учасники по-домашньому, як і завжди у «Феніксі». Варили кашу на вогнищі та обговорювали плани на майбутнє.